Їхнє місце порожнім не буває. Пильним добродіям з благодійної організації «Мережа» не раз впадало в око, що місця на парковках біля популярних центрових супермаркетів, призначені для водіїв-інвалідів, зайняті іншими автівками. Не зволікаючи, члени доброчинної організації вкупі з патрульною поліцією провели рейд, нагадавши керманичам правила та роздавши тематичні листівки про санкції за правопорушення. У Кривому Розі акція проводиться вперше. Ми хочемо даною акцією донести до водіїв інформацію про розмір штрафів за зайняте місце інваліда на парковці і попередити правопорушення, давши змогу людям, які сьогодні порушують цей закон, тобто можливо з незнання цих змін, усвідомити це правопорушення і побачити, що наступного разу варто так не робити. З вуст полісменів у вуста водіїв зміни в законі, що віднедавна набули чинності, на цій акції вартові закону з курсантами Донецького юридичного інституту намагалися і донести, і розповісти керманичам. Виготовлені такі наліпки, які наносяться на автомобілі. Ці наліпки можна отримати безкоштовно в управлінні патрульної поліції. Якщо на автомобілі є така наліпка і він займає місце на паркуванні, на місці для паркування інвалідів, цей автомобіль не може бути ні евакуйовано, ні накладено штраф. Якщо знак нанесено хибним кольором, на горіхи дістається не водієві, а власникові парковки. За порушення даної розмітки або знаку вже несуть водії відповідно до статті 122 частини 5. Санкція статті передбачає стягнення у вигляді штрафу від 1020 до 1800 гривень. Якщо протягом 15 днів лиховодій не розквитався з правоохоронцями за порушення, штраф подвоюється. Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.